Сьогоднішній ЕТР ми не завершили поки що з Наташою і Чаплигою. Сьогоднішній ЕТР буде багатогранним. Я вам анонсувала, в принципі, що це буде ЕТР, в якому будуть... Їбобо, їбанько, їблан, уїбан. Так. Ну, тому що коли я намагалася якось це систематизувати і скласти в якусь верстку для того, щоб не те, що розповісти вам про всі маразми, які вигадує, або за які хапається пропагандистська машина Росії, оце, яка у нас тут інстальована і в своєму розгубленні, я зрозуміла, що все одно перелік всіх меседжів навіть систематизувати не вдасться, тому я вирішила робити акцент на настроях, на оцій атмосфері, на розгублених йобичах. І от, наприклад, я заходила на деякі канали, ну там, політека, да? Кошмар, це, звертайте увагу зразу на дати, кошмар тільки починається 11 днів тому. Впереді страшне, крах в августі, готується глобальна зділка, довір'я к власті нет. Прямо зараз готується мощна атака. Ну і щоб ви не сумнівалися, якщо ви туди зайдете, то Армагеддон, України вже немає і так далі. А потім війна пішла в ступор, екстрена, Вагнер йде під Курськ. ВСУ уже возле АЭС, принято 3 решения по Курску, нас ждет Армагеддон, это уже не остановить. І ти такий, ну, типу, у тебе вже складається враження, що там несеться. І, в принципі, я не схильна до того, щоб відтворювати враження з етерів за обкладинками, тому що обкладинки найчастіше взагалі не мають нічого спільного з тим, про що йдеться потім в етерах. Але, знову ж таки, якщо взяти, я навіть не знаю, що це за канал, якщо взяти там те, що було 2 тижні тому, ну, наприклад, експеримент над Україною, кровавий бардак, скорость краха, руїна вже прийшла, значить, розстрілять – це начало кінця, я цього боюсь, Месячук чогось боїться. Потім сакральна жертва, обмін обнулення, Україну підставили, це там 11 днів тому, да? А потім ти починаєш бачити, що Україна повишає ставки, Зеленський йде в банк, мир буде, но потом, потім вторження в Курську область, руки Путіна розв'язані, я уїжджаю з Києва, пише Василенко. Далі. Доза побіди і ліломка після курської ейфорії, шаги відчаяння Золотарьов. І от останні дні. Операція обречена, курське шоу дорого нам обійдеться, Україна йде не к Богу, ВСУ сорвали тайні договоренності, ЗЕ після падіння Покровська наркоз Курська отойдет, тощо, тощо, тощо. Ну, коротше, вони по-різному якось намагаються в цьому реагувати, але все одно це йде постійно якесь. І причому величезними масивами вони ці етери хірачать. Ви можете подивитися, скільки там переглядів, з якою частотою вони їх випускають, але дуже сильно оці всі товариші працюють. Їбобо, їбанько, їблан, уїбан. І до одного такого ми зараз перейдемо, тому що ми вже послухали, в принципі, Чаплигу, він багато нам чого розказав цікавого, а тепер давайте послухаємо ще одного експерта, який експертно зараз нам проекспертує. Таке впечатлення, що некоторі башні Кремля ведуть якусь дуже тонку гру з определеними западними спецслужбами і сливають Путіна. Я не знаю, на чем основаны, ну, как сливают, подвигают его к чему-то, каким-то решениям. То ли сливают его, чтобы поменять, то ли наоборот, там партия войны затесалась, да, и вот все это создается так, чтобы Путина загнать в угол, чтобы он наоборот вот это вот нанес то, чего там все боятся. І такий, знаєте, текст можна і так трактувати, і то, а остальное додумайте самі. І от співак, ну, в принципі, теж про башні Кремля, є разні башні Кремля, він не знає, що сказати, він розгублений. І він, в принципі, своїм текстом, описуючи, що відбувається в Росії по його істочникам, га-га-га, які ж у тебе там істочники, життєдайні, котрим ти прильнув, але він, описуючи, що відбувається в істочниках, в принципі, дуже гарно пояснює, чому він такий невпевнений і не знає, що говорити. Тому що, власне, це описує і те, що відбувається в головах у пропагандистів оцього нашого локального масштабу.
то, что я вижу, и то, что я слышу, происходит сегодня в России, там полная растерянность и непонимание. Там непонимание, как это произошло, как это все, что с этим всем делать, как в информационном пространстве это все преподать, какой, значит, какой костюм одеть на Путина, какую роль ему, значит, какую маску ему одеть, что ему говорить, что все, что пока он говорит, неинтересно, смешно, и, ну, какая-то такая растерянность. А 8 дней назад была бравада. І ми це бачимо, в принципі, у виконанні наших служників культу руського міра. Але мені сподобалося, в принципі, висновки, до яких доходить співак. І тому є у мене таке відчуття, що внутрівідові розборки внутрі башен Кремля, ну, можуть привести до яким-то послідствам. Ілі к таким, ілі к таким. Дальше. Дальше. Ну, уже как бы факт, одна из граней раскрылась, что переговоры закрыты. Вот же в чем суть. Об этом сказал там зампостпред России в ООН, что да, щедрое предложение от Путина в июне, это щедрое предложение, когда Путин предложил Украине, значит, отвалить 4 регионов, это щедрое предложение. Ну, в общем, отвалили все. И как бы все, переговорный процесс как бы пока закрыт на неопределенное время. И давай тогда вместе поразмышляем, а это позитивно или негативно? Ну, на берегах Темзы бурбон открывай. Отже, будет или так, но переговорный процесс закрыт. И Британия открывает бурбон на берегах Темзы. Я могу сказать, что не только, там... І ще коли королева жива була, вони вже... I think I might just put a knife in it. I think that's a really good idea. See if it works. Oh, yes, it goes in beautifully. Так що я думаю, що в Британії не тільки бурбон відкриваються, нормально, у них заготовлено, дуже багато чого заготовочок, але от, ну ви бачите ще один настрій, не знає, що казати, щось говорить, він завжди такий борзий, і все, а тут буде ілі так, і я не знаю, і він не знає, що говорити, щоб не обісратися. Ну і зрештою, це не вперше насправді, але... Знову ж таки, коли не відбувається ніяких позитивних моментів для русських балалайок, вони не знають, що говорити. Вони говорять всяку маячню, це без заготовок. Їм доводиться йти на експромт, і експромт у них стрінь-стрінь. Більше того, є один нюанс. Вони не можуть говорити про перемоги України через лють, бо це буде, типу, палятися. Тому що, ну, коли, зрештою, Росія прийшла до нас з повномасштабкою, то дуже багато хто перемкнувся на режим люті і спокійно відбивав всі атаки психологічні і боровся з ними. Да? Вони ж так не можуть зробити, вони ж, типу, за Україну. І вони не мають можливості бикувати на Україну з приводу того, що вона вторглась в Росію, тому що вже видно, що зараз причин бикувати немає. У них забрали цей момент і срінь-срінь буде ілі так, ілі так. Багато хто взагалі пішов просто в тишу. Дуже сильно переживаю за Макса Назарова. Він якось дає-то так, ну, щось два тижні нічого нам не розповідає. Зайшла спеціально подивитися, що там у Діани Панченка. У Діани Панченка ігнор, поки що ігнор цієї теми. У нього там убійство Віри, і взагалі вона зверталася до українців тут недавно. Дорогі українці, звертаюсь до вас як громадянка України, як людина, яка думками щодня з вами. Звертаюсь у найбільш скрутну хвилину. Далі мовчати і терпіти не можна. Це край. Наша держава на межі зникнення. Наших людей знищує наша ж влада. Я знаю, усі ви розчаровані, усі розгублені. Знаю, як вам важко. Знаю, що, здається, нібито виходу немає і нема надії. Діана, я розумію, що це сублімація. Тому що коли тобі доводиться бути в заручниках у хуйла, а ти розумієш, що тобі теж пізда, то здається, що виходу немає і нема надії. Але не треба перекладати свої рефлексії на українців. Будь ласка. Ну, ти пам'ятаєш українську мову, це дуже добре. Ну, а ставайся з руським кораблем. От там. От. Ну, і, коротше кажучи, або тиша, або непевність, або пряма атака.
І як відбувається пряма атака? Я зайшла спеціально ще на страну UA, яка зараз заблочена. Я не знаю, з якої країни її дивляться, хто з України, яка частка глядачів дивляться їх через VPN. Насправді нічого цікавого не відбувається, перегляди там є. І от Олеся там, відпрацьовуючи русську балалайку, не говорить нічого напряму. Вона просто цитує вигідні тексти таким чином, типу цитуючи якісь джерела, вкладає меседжі в голову своєї аудиторії. Не знаю, на яку аудиторію це розраховано, хто там у них дійсно, яка частина дивиться з України. Я думаю, що мізерна насправді, тому що я навіть про них не пам'ятаю, попри те, що типа, мені треба знати за гравців українського ринку. Але, тим не менш, як це виглядає? Це виглядає приблизно так. Значить, якісь цитати, чорне, на весь екран, і далі розповідь про те, що це насправді агонія України. Украинская атака – это свидетельство агонии киевского режима, провокация с целью посеять панику и недоверие к власти в российском обществе, заставить российское командование перебросить под Курск резервы с фронта в Украине, чтобы ослабить натиск. Поэтому на такие провокации подаваться не надо. Куда бы ни дошли в Курской области ВСУ, все равно они потом будут оттуда отброшены, а Украина разгромлена. Эта линия в нынешних условиях, почему именно ее используют российские власти, абсолютно понятно, и, судя по всему, они действительно не собираются перебрасывать резервы с фронта в Украине туда, в Курск. В Курску область не собираются. Але проблема не лише в тому, що все равно Україна буде розгромлена і відброшена. Якщо ви дивилися мій ЕТР на резервному каналі про російські медіа, в принципі, Олеся використовує той же метод, яким говорить Герасимов. Герасимов говорить, що ми, звісно ж, побідімо і вийдемо на границі Росії. Але він звітує про це. Тобто він такий, ваш звіт. Мій звіт, що ми переможемо в майбутньому. Немає результату, але ми будемо говорити просто майбутнім часом. Те ж саме відбувається з Олесі, яка не те, що цитує, вона цитує цитати про майбутнє, якого не сталося, але вона така, ну от, якби, а Україна в це время терпить пораження, тому що... Українські власті, які прийняли рішення пойти в атаку іменно в Курській області і не використовувати ці сили и ресурсы там, где они сейчас очень нужны на фронте. Например, под Торецком, под Нью-Йорком, на Покровском направлении. Информационное значение боев Торецки и в Судже в качестве влияния на россиян, конечно, абсолютно несопоставимо. Просто несопоставимо. Украина зачем-то перебросила свои войска. Непонятно зачем. И вообще, это несопоставимо то, что вот там для россиян это не имеет значения. Украина терпит поражение. Об этом все написали. Сейчас я вам процитирую большие цитаты. Зеленский своими действиями отчаянно пытается изменить мнение, что Украина терпит поражение в войне, хотя это атака и не способна переломить ход боевых действий. Киев хочет отвлечь российские силы с других участков фронта и серьезно настроен на удержание позиций в Курской области. О том, что главная задача наступления – изменить нарратив о том, что Украина терпит поражение, пишет и Time. В публикации этого западного издания говорится, что выделенные на эту операцию силы ВСУ составляют от 6 до 10 тысяч военных. Раньше, напомню, говорили, что 6 тысяч, а до этого вообще говорили, что 1000. Если эта информация соответствует действительности, что, кстати, далеко не факт, могут специально писать такие цифры, то даже этого не хватит для того, чтобы закрепиться на территории непосредственно Российской Федерации или для того, чтобы совершить бросок, например, к Курской АЭС. Максимум, чего можно достичь, это закрепление в приграничных районах и дальше переход в оборону. Все. Все, все, максимум, переход в оборону і навіть бросок, ну бросок, може бути, слово бросок запам'ятовуємо, тому що зараз буде мій улюблений персонаж, який буде про бросок нам розповідати. А так, максимум, все, це взагалі не важливо. Нам сказали, що Росія отодвинет і Путін всіх переіграє. І от ви розумієте, вона, по-перше, цитує це, по-друге, вона говорить про майбутнє, якого не сталося, вона говорить про майбутнє, підносячи тих, хто в майбутньому переможе, і знецінює Україну в теперішньому, в минулому, незважаючи на те, що, ну, типу, очевидно, хто зараз домінує. Але, значить, Україна терпить пораження, а Путін теж всіх переіграв.
Если в ближайшее время российским войскам удастся переломить ситуацию в ближайшем приграничье, то у Владимира Путина появится возможность представить эту ситуацию как большую победу. И это, конечно, не даст Киеву воспользоваться информационно-политическим эффектом. Ну, давайте поговоримо про майбутнє. Можливо, колись Хуйло зможе опять відбити території, і це іспортить інформаційний ефект від того, що відбувається останні 10 днів. Ми не будемо говорити про теперішній час. Можливо, там і це не дасть використовуватися можливістю Хуйло побідіть. Ви ж то не розумієте? І отак от, ну, типу, це ще один метод, яким працюють, в принципі, балалайки, знову ж таки, обирала просто хаотичним способом. Я зайшла в інтернет, в YouTube, точніше, знайшла пошуком там 200 відео, з них подивилася 100, з них відібрала така, о, з цього я повирізаю, якихось фігурантів, знаєте, от, ну просто, от, ну, типу, згадала про цю піздосю, вирішила її взяти. Це чисто рандомний лотерейний ефект. Але лотерея, попри те, що обрала я все, ну, передивитися це неможливо. Одна людина взагалі з цим потоком ніяк не справиться. Я навіть обирала, там, скачавши там 200 відео, з них половина просто така, ладно, це не буду дивитися. Перші 3 хвилини дивишся, не буду. Але мені пощастило серед всіх скачати відео з Карасьовим. Карасьов, знаєте, якщо я вам показувала там розгубленого співака, значить, Алєсю, яка просто тарабанить цей текст, Діану Панченка, що там звертається до українців, бо ми тіряємо страну, Чаплигу, дуже унилого, який просто розповідає якусь херню, то тут відчай просто і переляк. Тут переляк насправді. Прям, ну от прям, от прям. Коротше, ви запам'ятали, що Україна просто діє бросок. Це нічого, це взагалі, це не прорив, нічого, ну просто там будуть щось около границями. І далі слухаємо Карасьова. Карасьов – мій супергерой. Просто відчай просто і переляк. Тут переляк насправді. Прям, ну от прям, от прям. Коротше, ви запам'ятали, що Україна просто діє бросок. Це нічого, це взагалі, це не прорив, нічого, ну просто там будуть щось около границями. І далі слухаємо Карасьова. Карасьов – мій супергерой. Просто, не знаю, чи там на мінімалках. І він, мабуть, щось відчуває теж. Внимательно слушайте. Я сказав в начале, сославшись на ВВ Путина. Это была провокация. Понятно или нет, о чем речь? То есть это не военное наступление, угу. Это не перенос войны на территорию России со стороны Украины. Путин дал оценку. Все, дана правовая, фактически правовая оценка. Из этого надо исходить. Это значит, большого военного ответа не будет. Путин сказал, что это просто провокация, поэтому большого ответа военного не будет, потому что, ну это провокация, но это же не разгром. Нет разгрома в России, но это касается приграничных сторон, там пленных, там штук 35 взяли. Есть жертвы, но это не разгром тоже, это не разгром. Это не разгром, это просто такой способ закончить войну, чтобы Украина не выглядела проигравшей. Есть жертвы, но это не разгром тоже. Это не разгром. Вот это зафиксировать предварительные условия для переговоров. Чтобы Украина не выглядела как проигравший в этой войне. Дуже переконливий спіч від Карасьова, і далі він говорить, що вообще ми даже, несмотря ні на що, вон і Нью-Йорк даже отвоювали. Нью-Йорк, кстати, там вроде бы отвоювали. Нью-Йорк. І опять український флаг в школі-інтернаті і так далі. Уже і переживає, де там українські прапори. Я так думала, що насправді він всередині себе, говорячи весь цей текст, от він от, як в цьому мемі, хахли, хахли. Ну да, це не розгром, це не пораження, це просто, це не наступлення, це, ну, хотіте, можна назвати це набігом. Він реально називається набігом. Ми взяли і побіжали. Всі ж розуміють, що це не для продолжение войны, а на ее завершение. Вот этот
Там наступление сказано, да, Wall Street Journal. Но надо посмотреть, как там в оригинале все-таки. Это не наступление. Это рейд, это операция, спецоперация. Вот. Отборных и подготовленных частей. Что наступление все-таки. Еще раз говорю. Смотрите, я говорил про авиа. Нету. Но, кстати, арты тоже нету. Вот эти группы, которые на территории Курской области, они без артиллерии. Мы не тянем туда артиллерию. Артиллерия работает с территории Украины, Сумской области. Это говорит о том, что это не наступление. Это рейд, локальный блицкриг, не знаю как там. Набег, если хотите, как раньше делали. Конница набег. Это рейд, это блицкриг. Крик. Ну, не знаю, блицкриг, но, знаете, це от, типа, ну, дуже смішне видовище було, як він сам себе переконує багато разів. Ну, яке ж це наступлення? Це не наступлення. Все це чисто легкі, на легких этих Бредлі бронированих машинах і все. Без артилерії, без воздуха. Какое-то наступлення. Поэтому... Знаете, тут так, молчим. Почему? Потому что по результатам раскроем или не раскроем ситуацию? Молчим, потому что раскроем, не раскроем. Но это нет, какое же это наступление? Это не наступление, это набег. Там на легком, налегке идем, вот это набег, на конец. Ну, Карасев повеселил. Короче, кажучи, це приблизно... Ну, от вайб, да? Ви відчуваєте вже, ви занурюєтеся в різну атмосферу, яку нам пропонують різні представники культурного світу в наших інформаційних широтах.